У небо без літака. Українські парапланеристи запрошують на розважальні вікенди. Польоти на парамоторах тривалий час не мали широкого поширення. Тепер фани неба можуть це змінити. Вони планують об'їхати всю Україну, влаштовуючи вихідні у небі щоразу у новому місті. І Яна Лимаренко зустріла їх на Черкащині. Завершують день у небі Черкащини парапланеристи. Літати з парамотором можна лише зранку та ввечері. Коли вщухає вітер, фанати неба обрали локацію ближче до природи – в полі. Ну, в принципі, ось цей весь комплект. Олександр збирається у небо за відчуттям вільного лету і водночас помилуватися черкаськими краєвидами. Гвинт уже готовий, а криво ще довго розкладати. Заплутається і безпечно злетіти не вийде. Але головна складність для охочих політати – підняти криво. А важить воно 5 кілограмів. З пустим баком середня вага десь біля 30 кілограм. А далі є баки 10 літрів, 15 літрів, 18 літрів. Тому фізична підготовка повинна бути відповідна для того, щоб можна було з цією вагою не просто піднятись, але ще пробігтись порядка 10-15 метрів, скільки потрібно для злету. Парамотор – це невеликий двигун із гвинтом за спиною пілота. Тяга від гвинта штовхає пілота. Механізм одягається на спину, як рюкзак, і є одним цілим із підвіскою, яка й фіксує планериста. Парамотор літає таким цікавим чином, що приблизно на половині потужності ви продовжуєте прямолінійно рухатись. А якщо ми додаємо потужності, то ми не починаємо летіти швидше, ми починаємо летіти вгору. Якщо ж знову ж таки відпустити педаль акселератора, ми просто будемо планувати. Тому, до речі, у параматору немає такої речі, як якась відмова двигуна. Це є стандартна ситуація. Літальний апарат може піднятися у небо навіть на рівному майданчику, а мотор робить спортсменів незалежними від напрямку вітру. Самі спортсмени називають парамотори найпростішою та найбюджетнішою авіацією. Його вартість стартує від 2000 євро. Крім того, вони ще й економні. За годину польоту спалюють усього 4 літри бензину. За цей час можуть пролетіти близько 40 кілометрів. Черкащина стала першим регіоном, куди завітали парапланеристи. Вони збираються цьогоріч об'їздити всю Україну. Для цього започаткували парамоторні вікенди, які проводитимуть у різних куточках країни. Взагалі, чим далі росте техніка, тому що раніше на мотопараплані можна було ось так політати по там, як кажуть, навколо свого хвоста. Зараз такі установки, такі крила, що можна літати маршрутні польоти. Це дуже видовищно, це дуже красиво. Наступну локацію для польотів мотопланеристи запланували у Кам'янці-Подільському. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська область, 5 канал.